Я на карьерном озере. Сегодня 8 листопада. Вранці було мінус 2, і ось вода ще не остила. І ось такі. Ось так вона парить. Ось так тут. Немає нікого тут. І ось так тут. Красиво. Вода відстояла, чиста, прозора. Ось так. Бачите, видно камні ці. Це такі. Та й риба плаває, якої маленька така. Верховодка, ось вона. Отак. Ну і оцей пар такий. Ось так. Зіймається. А тут отакі цегли брили.